Буча – місто розташоване в 20 кілометрах від Києва. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. 2 літаки пролетіли прямо над домами. Ми з хлопцями почали укріплювати позиції, поїхали, взяли оружие в Києві. Почалась м'ясорубка ця і все, вже нікуди ніхто не рипався. 4:20 я почув перші бабахи в Гостомелі. Там в городі лежало пів тіла. 5 днів жаху. Там, в принципі, жахлива була картина. Ми чули, як допитували людей. Вони забрали телефони, забрали документи, нас зв'язали. Ця дорога – це була дорога страху. Прилітали до нас реактивні самоліти, скидували по нам снаряди, були танки, стріляли. З вас ніхто ніколи мости не мінував. Починаються прильоти. Дядь Коля, обстріл, блін, ну зараз на авіація, ну тут летить, зривається, все. Він, та щас, подожди, у мене там я солянку готую. І вони на нас наставили автомати, ми не знали, що робити, ми просто підняли руки в авто. Я згадала, що в мене вдома лежать перші речі дитини. І я поверталася, щоб взяти ці бодіки. Братська могила виникла якраз по причині того, що окупанти не дозволяли взагалі ховати людей на кладовищі. Ви звідки їдете? Ми кажемо, з Бучі. Розривайте ви, в Україні. Буча – місто розташоване в 20 кілометрах від Києва. Це мальовниче містечко приваблювало своєю красою, розвитком та сучасністю. Проте все змінилося 24 лютого 2022 року. Страшний день. День, коли люди прокинулися не від будильників, а від вибухів. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. З того дня Буча стала зовсім інакшим містом. Про нас дізнався весь світ через ці страшні події, які назавжди залишаться у пам'яті та закарбуються у грубі шрами. Першим прокинувся від свисту. Це 2 літаки пролетіли прямо над домами. Тут у нас якраз повітряний коридор, де через Гостомель. Це повітряний коридор, на який посадки заходять літаки. І от вони ним пролетіли, підірвались в адреналіні з дружиною, з нерозумінням, що сталося. Все, походу почалося. 24 лютого. Яким був твій день? Як почався ранок? Ранок почався жахливо, прийшла мама, сказала, що почалась війна якась. І прийшлося щось робити. Ми з хлопцями зібралися і почали щось робити для того, щоб не зайшли орки до нашого міста. Де ви знаходилися? У вас був якийсь план, чи ви діяли по ходу вже? Як це відбулося? Взагалі очікувалося на вторгнення? Ти думав, що це буде, чи вірив, що ні? Ніхто не очікував такого. Ми з хлопцями почали укріплювати позиції, поїхали, взяли оружие в Києві і почали захищати своє місто. Я був якраз на зміні, на чергуванні, і нас в 6 чи коли ранку розбудили. Збір тривога це у нас, це виходить, вся частина має приїхати. По суті, весь особовий склад має приїхати частину. І все, і кажуть, прилітає тут десь близенько. А я взагалі, у мене сон дуже чутливий, я взагалі нічого не чую. Оце тільки коли десь вуличні бої під вікнами були, я чув, що стріляють, а так взагалі мені до одного місця. І потім вже почалась м'ясорубка ця і все, вже нікуди ніхто не рипався. 24 лютого 2022 року мене розбудила дружина
І вона почула вибухи, і розбудила, і сказала, що щось відбувається. І так як я живу на 7-му поверсі, я бачив вже навіть візуально спалахи в небі, я бачив і чув звуки. Звичайно, ми зрозуміли, що відбувається щось дуже погане. І в той день ми одразу, звичайно, першим ми заправили транспорт на всяк випадок, автомобіль, який потім, до речі, нам дуже пригодився в нагоді вже в окупацію, бо ми використовували паливо для генераторів. І ми пішли на роботу. І, в принципі, перший день був, ми провели на роботі, що я, що моя дружина. І вже коли вечором повернулися, ми вже зрозуміли, що наступний день буде вже не таким, як цей. Тобто ми вже зрозуміли, наскільки все змінилося, весь світ повністю змінився. 4:20, десь так, по-моєму, я почув перші бабахи в Гостомелі. Просто проснувся, і я Ви вдома були? Так, якраз він був вдома. І проснувся, і нібито морально був готовий до війни. Навіть був зібраний рюкзачок трошки. Але я розумію, Трошки, не повністю? Ні. Але я розумію, що ні хвороби я не готовий. І от перша ідея, що робити? Що робити? Ніякої інформації, зразу нічого немає. А цікаво, я заснув, і в мене в цей час працював телевізор. І коли я почув перші бабахи, я також почув голос по телевізору. Каже, що, мов, Путін оголосив війну. Я прокинувся від вибуху. На той момент я ще не зрозумів, що це був вибух. В одній з машин в дворі спрацювала сигналізація. Таке бувало і раніше. А згодом я побачив, як в нашому чаті The Bucha City Chat Help почалася неймовірна активність. Далі мене набрав мій друг Ярослав Храбський і сказав: «Ну що, друже, добрий ранок чи ні?» І після цього мене набрав мій друг і колега по проєкту Олександр Остапа. І ми разом почали думати, як нам діяти і що робити. Посилання в сторі в нашому інстаграмі ми людей направляли в наш телеграм-чат для комунікації. Популярність заправки. І всі на заправочку. Все відбулося настільки швидко, що час взагалі неможливо було відслідкувати. Люди в паніці намагалися зняти гроші в банкоматах, купити щось в маркетах, аптеках, запастися водою. Новус теперь работает до 6 вечера. Идем дальше искать магазин. Паралельно росіяни обстрілювали Гостомельський аеропорт Антонов. Ё-моё. Да, мам. Вертолеты, 2 вертолета. Привет. Один подбили, а второй что-то, смотри, падает. У нас стреляют. Знищено ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Біля в'їзду у місто також знищили колону Росгвардії. Вышли в магазин, информация по магазинам бучанцы. Работает АТБ сейчас, принимают только за наличку. Мы идем в сельпо, говорят, сельпо работает. Вот так, надеюсь, там за карточку можно купить. Перша колона, яка зайшла 27 лютого, ми не розуміли, де вони, куди вони розійшлися. Тобто їх розбили на вокзальній, але велика частина військових була в різних точках міста. Тобто одні були там на Лісовій, Бучі частина, бо нам люди деякі дзвонили і говорили, що там бачили, як передіваються там, наприклад, з військової форми якусь чорну. Російські танки прорвались у центр Бучі. Російська артилерія обстрілювала місто, пошкодивши кілька будинків, будівель та іншу інфраструктуру. Жителі повідомили, що через обстріли вони втратили доступ до води, газу та електрики. Також росіяни помилково атакували БРДМ-2, встановлений на постаменті як пам'ятник воїнам-афганцям. Українські війська застосували ракетні та артилерійські обстріли та авіаудари, щоб зупинити просування російських військ. У Держспецзв'язку України повідомили, що одним із цих артилерійських ударів була знищена колона російської бронетехніки, яка рухалася вулицею Вокзальна. Ми знаходились в підвалі, ми прокинулись вранці.
Тато сказав, буквально за 10 хвилин, як сюди стала колона на вокзальній, тато сказав... Це ви почули, чи хтось сказав вам про те? Ну, мені написали з Гостомеля друзі, що поїхали на Бучу. Ну, ніби вони стояли в Гостомелі, росіяни, і рушили на Бучу по вокзальній. Я зрозуміла, що це до нас, в принципі, і тато сказав, що бій наближається по звукам і давайте ховатися. І ми буквально за 10 хвилин ми забігли в підвал і вже почули, що так, загула земля, бо це дуже страшний звук. Ми були в підвалі, це було, я не знаю, мені здавалося, що у нас будинок 3 рази впав і назад поставив його хтось. Тому що це все звеніло, все. Ми знаходились, в принципі, майже під землею. У нас там є такий маленький отвір вгорі для вентиляції. Ми його затулили пінопластом і такими якимись тряпками. Він весь час вилітав від сили вибуху, вилітав нам на голови. Там в городі лежало пів тіла. Ну, якби чоловік сказав дитину не випускати на двір, тому що там лежить труп. Така половина, без ніг, без верхньої частини голови, руда борода, там жетон, всі справи. Ну це ж росіянин в То, формі. звісно, в цьому, як вони називаються, матросці, в такій полосаті, да, чомусь не знаю. Ну це кадирівець був. Тобто вже потім ми дізналися, і в гаражі було розбите вікно, і біля нього лежала така велика кістка з м'ясом. Ну, людська кістка. Можливо, його. Оці рештки людські, що прилетіли до вас, куди їх діли? Ми сказали, тут приїхали наші, ну, бучанські там 4 очі, я не пам'ятаю вже, ми їм повідомили, сказали, що заберуть, але не забрали. Ми накрили їх ванною, у нас така ванна стара була. Ну, тому що рухати їх, напевно, ну, не можна, наскільки я розуміла. Просто накрили його ванною, бо ми розуміли, що може піти запах через. У нас собаки 2, і дитина виходить в двір гуляти. А потім його забрали вже росіяни, до речі. Росіяни забрали? Так. А як вони дізналися про нього? Ми сказали їм, що там лежить ваш боєць. Ну, боєць, якби, в минулому. І вони його забрали, те, що там вже від нього залишилось. Які були враження, коли ви вийшли на вулицю Вокзальну і це все побачили? Що відчували в той момент? Я навіть не можу. Там, знаєте, там про відчуття, напевно, не йдеться. Там якийсь шок і істерика, і все це разом. І нерозуміння, чи це та вокзальна, по якій я ходила в школу, по якій ми всі тут росли, бігали, і як це взагалі може бути. Ну, тобто, ще там пару днів назад тут мами з колясками ходили, дітей в школу вели, а зараз просто її немає. Ну, її вулиці не було. Тобто ті фотографії, які були вже виставлені пізніше, воно вже все потухло, воно вже там дощі прийшли, там місяць прийшов. А спочатку, коли воно все ще горіло, палало ці бензовози, це взагалі... Дуже, ну, не було відчуттів, був просто шок. Вот что снег. Это вся улица Вокзальная. Это кадыровцы, блядь. Как пришли, так и на тот свет ушли. Блядь. Вот что снег оставалось. О, ребята, Буча, 11:30. Я думаю, что это дымит подстанция. Там дымит жираф. Техніка пішла в сторону Яблоньки. Збройні сили України зупинили колону ворога, вулиця Вокзальна, місто Буча. Це результати їхнього вторгнення і роботи наших Збройних сил. Звичайно, приватний сектор, який поруч, також отримав пошкодження, але все відбудуємо. Всі живі, всі здорові. Збройні сили України гарно відпрацювало. Все буде Україна. Бої вщухли настільки, що жителі та журналісти змогли вийти на вулиці та сфотографувати знищені або покинуті російські транспортні засоби та обладнання. Ці фотографії поширювали українські ЗМІ. Дехто описував Бучу як кладовище знищеної російської техніки. Прилітали до нас реактивні самоліти, скидували по нам снаряди, були танки, стріляли, ну, багато чого. І кожен день там по 30-40 снарядів по позиції просто прилітало. Знову ж таки, з вас ніхто ніколи мости не мінував, так?
Ні, ніколи. Ні. Як ви дійшли до того, як правильно замінувати? Приїхали інші хлопці, замінували, показали, як підірвати, якщо будуть йти вже. І ми так і зробили. Потім вже були і на позиції на жирафі були, їздили і на Каравангалі, міняли позицію для усилення і укріплення позиції. Що було на жирафі? На жирафі так же само, як на Каравангалі. Танки стріляли там. Київська обласна державна адміністрація повідомила, що на Бучу та Ірпінь направляється більше гуманітарної допомоги, а також розпочнеться евакуація в обох містах. Повідомляється, що понад 1500 жінок і дітей були евакуйовані потягом і ще 250 автобусами. Збройні сили України повернули контроль над Бучею і підняли український прапор над міськрадою. Місто Буча, 3 березня 2022 року. Піднімаємо український прапор над містом. Слава Україні! Попри інформацію українського генштабу про вихід російських військ від Бучі та Гостомельського аеродрому, російські війська увійшли в місто з боку Ворзеля. Волонтери, які їздили по громаді, по Бучі і в першу чергу, і розвозили ліки, розвозили продукти харчування. Так, наприклад, 3 березня попали під обстріл вони на Склозаводській. Вони на велосипедах їхали, попали під обстріл, вони, слава Богу, вони вижили, але переховувалися, більше 2 діб переховувалися у людей, і потім все одно, на жаль, вони потрапили в полон, піддавалися тортурам і, слава Богу, вижили. Але вже от в таких от ситуаціях можна зрозуміти, наскільки було небезпечно взагалі знаходитися в місті. Коли ми зрозуміли, що треба переналаштовувати роботу міської ради, бо ми розуміли, що будуть нові виклики, нові задачі, і треба буде організувати допомогу в першу чергу людям. Ми розуміли, що може бути і відключення світла, можуть бути перебої з продуктами, з ліками. В перші дні було створено такий ситуативний центр на базі ЦНАПу Бучанської міської ради, де відкрита гаряча лінія для якраз всіх громадян, які могли звернутися і отримати ту чи іншу інформацію. Перша, звичайна інформація – це коли перестали працювати аптеки, магазини, це люди, яким потреба була в ліках. Ми організували доставку цих ліків, організували пункт такий гуманітарний, де можна було отримати продукти харчування, крім ліків. Російські війська активізували обстріл міста, убивши незліченну кількість мирних жителів. У міськраді повідомили, що мешканці міста сховалися в підвалах і що місто не може отримати гуманітарну допомогу через постійні артилерійські обстріли. Я не знаю насчет полмассива. Ну, горит страшно. Ты знаешь, что там уже рядом? Ну, вот там справа? Не. Оно левее пошло, начало сдвигаться. Левее, я ж то левее, там ще один факел. 3 факела я бачу. Да, что-то горит. Оно уходит туда, куда-то вверх, все в облачность, но это... Да. Ви були тут? Да. 5 днів жаху. Перша ніч взагалі була така жахлива, як ми ютилися, забігли. В першу чергу чоловіку обробили рану, потім дитина старша лягла спати на тому чемодані, такий невеличкий чемодан. А там не було ніяких ні ліжок, нічого заготовленого? Тут багато людей знаходилося, але люди вже як хто розмістився, розумієте, хто позволікали з квартир, там, хто матраси, хто на чому, а ми ж вибігли ні з чого, розумієте, тому так.
І плюс шоковий цей стан. Чоловік побіг до машини і витягнув крісло одне. Ну, повністю автомобільне крісло. Ми з меншою дочкою, я на руках вкрила її цією курткою старою. І так ми першу ніч переночували. Ніч жахлива, звичайно, бо Холодно ж було? Дуже холодно, такий сквозняк тягне з дверей. А по-друге, ну який сон? Який сон? Ніякого сну, очі закриваєш, а одне кіно, плюс шорохи, крики, ну так як в підвалі, бо людей багато. Цей шоковий стан видно, перше. А вже на другу ніч, то вже чоловік пішов, звичайно, на другий поверх і той матрас скинув прямо з другого етажа. Ви його сюди знесли? Так, і затащили з хлопцями сюди. І ми на цьому матрасі 4 так поперек розположилися, так ми і спали. Діти почали випльовувати пилюку. Тобто отак сидиш, плюнула, вона чорна. Ну, пилюка по всім органам видно дихання, то так. З вух, щоб ви розуміли, з вух почала витрушувати там за вухами пиль, то ну, в будинку тильна сторона, утеплитель скловата. Вона дуже сильно кусалася. Надзвичайно чесалося і кусалося, тому вовки в вухах, потім вже почала чухати голову, таку як труси, що з нього сипеться. На третій день, як наділа шапку, мені здавалося, що вона взагалі примурувалася, не знімалася. Колготи були надіті, так береш, а вона пиліща з тебе. Так. По цьому треба було передітися, бо менша дочка каже, мамочка, у мене там між пальчиками таке, що я вже не можу терпіти. Що тут було найскладніше під час перебування в підвалі? Психологічний стан, тому що от сталося. Перше, ти бомж, в тебе нема дому. По-друге, в голові, що робити далі, як евакуюватися, от як виїхати, якщо ми знаємо, що там вже розстрілюють. В такому пригніченому стані, плюс дивишся там, щоб дітям більш-менш комфортно було. Діти забилися в угол, кашляли. Хлопчина там хлопцями розпоряджався, а дівчата так по можливості, хто нарізав, хто чистив, хто мив. Тут стояв стіл, прямо на цьому пандусі, тут все завалено, все в продуктах було. Тобто ж вирішували, ще сміялися, що в нас сьогодні з делікатесів на обід. Підвал, в якому ми ночували. Ось тут мій сарай. Ось тут. Маленький, але я як одним місцем відчував, що буде якийсь заміс. Коротше, тут лежачі місця були, там далі. Теж люди собі мостили, теж з дітьми спали тут, старенькі спали. Світло було? Було. Не таке кучеряве, як зараз, але було. Вода тут була? Ні. Ну, ми зливали тут, там труба є. Це де. Там навіть коли води вже нема, оце по цих трубах ще 70 чи 80 літрів залишається. Оце ми зливали і пили її ще. Тут, по-моєму, якісь тапчани були, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну, звідси все починалось, наша окупація. В перші дні 24 числа, коли все розпочалось, я побіг на роботу. Ще думали, що все закінчиться, що це типа з плану мультиків. Нічого такого страшного немає. Але коли вже почали перші взриви і вертольоти заходили на Гостомель, вже зрозуміли, що буде це затяжна штука. І ми прибігли, з батьком сусідній підвал вскрили, і це підвал нашого магазину «Зоряний». І от сюди ми спускались, бо це єдине місце, грубо кажучи, у нас бомбосховище є тільки висадки скловолокна, але воно, ніхто туди, по-перше, не пускав, а по-друге, ніхто туди не вмістить тих людей і не зрозуміло, в якому воно стані. Тут у нас було місце, грубо кажучи, там невеличкої столової. На цьому місці ми снідали, вечеряли і обідали. Що готували?
Да, все, що можливо. Перше це було з магазину, те, що залишалось, розморозки, те, що у мами там в морозилках лежали, там вареники, пельмені, голубці, все, що залишалось. Люди спочатку почали скуповувати повністю все. Ну, був хаос, повний хаос. Люди не розуміли, що відбувається в цьому плані, і почали просто хаотично скуповувати все. Я кажу мамі, стоп, треба залишити щось собі, у нас буде куча людей в підвалі, ми залишимось просто без харчів. І ми залишаємо там певні пельмені, вареники, то, що в заморозці було, що могло ще протягнутися, бо світло було. Що ми їли, це те, що знаходилось, те й їли. Готували прямо тут? Чи на вулиці? Ні, і тут готували, і коли було світло, певний період часу, світло, газ, то готували, бігали додому, швидко приготувати, особливо там у нас був такий дядя Коля, так той, безстрашний, він, все, у нього 2 термоса, він чуть-чуть додому побіг. Я йому дзвоню, дядь Коля, обстріл, ну зараз на авіація, ну тут летить, взривається, все. Він, та щас, подожди, у мене там я солянку готую, що ти мене тривожиш? Потім прибігає термос солянки, термос рагу, термос ще якогось плова. Ну він постійно такий у нас, повар-кулінар екстремал. І спочатку кожен як сам по собі, але ти зрозумів, день-два проходить, сам по собі ти тут не виживеш. Починається двіжуха, ти розумієш, що сім'я з Гостомеля приїхала, люди залишились без нічого. Ті приїхали, хтось щось приніс. Треба гуртуватись, треба щось робити. Це кімната, де сім'я з Гостомеля жила. Все вмочили собі для маленьких таких зручностей. На лотках з яєць спали. Розкажи, як проходили дні в підвалі, окрім приготування, що робили ще тут? Прокинувся, слава Богу, що живий. Приготував поїсти, поряд всі, хто були, всі на місці, живі, здорові. Поїли, пішли, вийшли на двір більш-менш спокійно, подихали повітрям. Починається бомбіжка, опять всі в підвал. У вас тут було радіо заготовлене? Так, у бабулі. У бабулі було таке невеличке. У бабушки радіо було, і тітя Свята з тим радіо, десь зв'язок наверх піднімав. Тут взагалі тут не ловило? Тут, та не то, що не тут, навіть зверху там зв'язок дуже, тут, виходить, як, ми закриті домами всі, вишки, зв'язку стоять на інституті, на башні, але коли світло пропало, все пропало, і там не було зв'язку, там вибігав десь якусь одну паличку зловити, щоб хоча б смс-ку відправити. По-моєму, через 2 чи через 3 дні перший раз прозвучало по радіо, що з Бучі будуть, Верещук казала, буде перший коридор. Ви вірили в цю евакуацію, коли почули інформацію? Ні. Я розумію, що не буває все просто так. Щось тут буде не то. І от 9 числа перші автобуси зупинили, кацапня зупинила і повиселяли людей, позабирали все. Тобто це їхня фішка. Ми даємо зелений коридор, а по факту вони збирають людей, і потім вони дістають з них якусь інформацію і роблять те, що їм потрібно. І за того я і кажу, що я не хотів виходити. Ще раз нагадай, скільки тут було людей, за скільки людей ти відповідав? Близько 50-55 людей десь. Скільки днів ви провели в цьому підвалі? Ми тут пробули до 9 березня, це десь орієнтовно 2 тижні. Практично жили тут. Скільки людей тут було? Тут було 3 дорослих і 3 дітей. 4 дорослих і 3 дітей. Наскільки складно тут було взагалі все облаштувати і перебувати? Скільки по часу ви тут знаходилися? Облаштували ми тут доволі швидко, але поступово ми поліпшували умови собі. Тут були матраси, в нас робили ліжко, кресла стояли. Поки було світло, була мультиварка. Позаносили все, що може знадобитися для дозвілля, скажімо так. Потім і туалет облаштували. Практично весь час тут були. Виходили, коли трошки було сонячно, більш-менш тихо, то ми піднімалися наверх. Як діти сприйняли цю адаптацію тут в підвалі? Наскільки це для них було складно, можливо, легко? Діти дуже легко перенесли це, скажімо так. Я їм організувала абсолютно все дозвілля, малювання, ліплення, книжки, телефони ми підзаряджали, вони дивилися мультики. Я своїм емоційним станом налаштовувала їх на те, що все буде добре. Добре. А інформацію далі, як ви дізнавалися, коли вже не було інтернету? Ви якось знали про ситуацію взагалі? Коли не було інтернету, інформації не було. Ніхто з сусідів з вами? Ні.
Ну, просто ми чули вибухи, де там що лунає, потім вже коли танки були, ми вже їх чули, а так, що відбувається, не було інформації. Ну, тобто, виходить, ви були повністю відрізані інформаційно, і Так. от тільки 9 березня тоді чоловік вийшов на розвідку, грубо кажучи. Так. Більше нічого не було. Крім того, що ми, я ж кажу, до цього, крім того, що ми чули, не було ніякої інформації. Я з батьками тут перебував кожну ніч. Вдень ми виходили, там, мама на роботу, папа вдома, готував їсти, прибирав. Там. Я або допомагав батькам, або допомагав місцевим мешканцям. І так ми весь до виїзду, скажімо так, кожного з нас були. Я до 2 березня, бо не зміг повернутися, пішов в Ірпінь за продуктами і не зміг повернутися. Мама змогла евакуюватися 9 березня. Батько залишився в окупації. За словами свідків, він конкретно в цьому підвалі був приблизно до 17 березня. Скільки людей тут було? Було близько 110 людей. А які тут були умови? Це не домашні умови, скажімо так, вдома краще, але все ж таки опалення було. Спали ми не на не на бетоні. В випадку крайньої потреби ми могли користуватися туалетом, який був також в цьому підвалі. Кухні не було, була розетка, могли чайничок поставити, але їжу готували і розігрівали переважно вдома. Також у нас, як ми називали це, барна стійка. Тут у нас мангал стояв, готували їсти, там у нас коктейлі готувалися. Бандерівське смузі, як нинче це називають. Багато зробили? Достатньо, насправді. Можливо, ящика 3. У вас в будинку є підвал, відповідно, якийсь час ви там перебували. Скільки днів ви пробули там? Та з першого дня ми спускалися в нього, коли було дуже гучно поруч. Але так, щоб повністю ми там не знаходилися, бо вони не придатні до життя, там було дуже холодно, там було дуже волого. Я вагітна на 6-му місяці на той період, на секундочку. І ми боялися, що мало лі, що може статися. В перші дні ми спускалися туди досить часто. Тобто ми спускали себе, спускали наші валізки вже на той момент, не знаю на що. Спускали собаку, в нас лабрадор. І кожен раз, коли було гучно, то ми лізли туди, в перші дні, а десь на початку вже березня ми зрозуміли, що щось він у нас не дуже той безпечний, бо сам підвал, як ти зазначив, він у нас в домі, в будинку, і він під ванною, і якщо, не дай Бог, щось з ванною станеться, вона впаде рівно на нас. Якщо над самим входом у підвал там висить така величезна шафа, якщо вона звалиться, то ми просто з підвалу не вийдемо. В інші місця в будинку в нас теж виявилися не дуже безпечними, то вікна, то газовий котел, то газова колонка. І останні рази, коли я була ще вдома, то ми вже менше спускалися, я вже просто ховалася десь від вікон, бо я розуміла, що від ракети не спасе нічого, тому ми намагалися так ховатися вже від осколкових, якщо вони, не дай Бог, будуть, якісь поранення, то від того, що могло розлетітися, таким чином поранити тіло. З 6 на 7 я був на шлюзах, це на поймі з іншої сторони. І там нас обстріляли, дуже добре обстріляли, там я отримав контузію. І потім ми вже попали на Київ, ми знайшли, де наш мер Ірпеня. Ми сказали, ми якби тут, а ти тут. І ми вже почали потім уже в місті з мером Ірпеня базуватись на різні позиції.
Тоді вже почалася ця злагоджена Так, і там робота. вже було вже створено ДФТГ, і ми підписали договір, і тоді вже було якось по позиціям їздили. А так, іменно спочатку повномасштабного ми були самі в своїх обичних віщах і тримали оборону, щоб вони не зайшли до нас, до нашого міста. Скільки часу тривали ці бойові дії, в яких ти був задіяний? Ну, до кінця, спочатку і до кінця. Що допомагало себе тримати в тонусі? Ти кажеш, ні про що не думав, але треба себе тримати в тонусі, там кожен день бути. Я думаю, що це люди, які окружали. Насамперед. Це люди, яких я багато років знаю, від когось з дитинства. Я був впевнений, що вони не убігуть і не покинуть мене. Бо я був впевнений в них. Якась, можливо, взаємодія була з цивільними, вони там вам допомагали? Так. Цивільні дуже допомагали, вони приносили гарячі напої, перекусити щось приносили і дуже просили не виїжджати. Дуже кажуть, ми вам все принесемо, все поїсти, накормимо, головне не виїжджайте відсюди. Ми самі розуміли, що куди їхати. Генштаб повідомив про зосередження в районі Бучі 3 батальйонно-тактичних груп. Місцева влада повідомила про організовану евакуацію населення, проте окупанти перешкоджали вивезенню людей. Чому тоді вирішили евакуюватися і яким був ваш маршрут? День до того дуже сильно обстрілювали і було дуже гучно. Десь з обіду почали і весь вечір, всю ніч обстрілювали. І паралельно ж ми моніторили чати бучанські, що люди пишуть, хто що бачить в своїх вікнах. І хтось написав про те, що у Ворзелі між будинками ставлять гради по направленню Бучі. Google підказав, що дальність буває різна і Буча попадає під ту дальність. І я злякалася, на мене напала паніка, бо я на 6-му місяці, я не знаю, що може статися, я не знаю, що зараз зі мною може статися, а мені треба буде допомога, враховуючи цей весь стрес. Я зрозуміла, що нам треба виїжджати. На ранок я вже готувалася, як сказати чоловіку, як сказати батьку про те, що я хочу все-таки виїхати, нехай мене вивезуть. Зранку ми все це в істериці, я була вже, і ми все це проговорили, що є евакуаційний потяг з Ірпеня, про те, що вивозять дітей і жінок. Тому було прийнято рішення, що їде я, моя мама та наш мій молодший брат, якому 14 років на той момент було. Виїжджали з дому, їхали по Ревуцького, якраз зустріли, об'їхали ту ракету, яка в перші дні впала, яку я чула. Їхали по енергетиків, і я коли бачила всі ці руйнування, то і серце краялося, і було дуже боляче. Ми сіли в машину, пам'ятаю, як я плачучи цілувала чоловіка і обіцяла йому, що ми ще зустрінемося. Що ти брала з собою в дорогу? Збиралася не я, збирав мене чоловік, він мені накидав речі, бо я якось взагалі була, коли ми збиралися, я ще була в істериці, бо все ще гупало. І він тоді мені кинув перші речі, перші речі необхідності, і в тому числі каже, бери ноутбук. Я кажу, нащо він мені, він тяжкий, я не буду його тягнути. Бери ноутбук, бо зможеш продати, будуть якісь гроші. Потім ми вже сідали в машину, я згадала, що в мене вдома лежать перші речі дитини. І я поверталася, щоб взяти ці бодіки, в надії, що вони мені не знадобляться. Самій, я маю на увазі, бо ми планували і партнерські пологи, і все-таки наша перша дитина, щоб зустріти її разом з чоловіком. Ця дорога – це була дорога страху, я її так можу назвати, бо ми їхали в невідомість, ми їхали і не знали, чи ми доїдемо. Не дай Бог стрільнуть. Це було дуже страшно.
Ми виїхали, ми побачили на перехресті Вокзальної і Яблунської розстріляну відкриту машину. Вона була на аварійці, тобто, можливо, якраз це ті постріли, які ми чули на Бучанському вокзалі, можливо, це були по цій машині. Але тіл там не було, крові я там не бачила, але я і не сильно вдивлялася, бо ми їхали дуже швидко. Коли селяни зрозуміли, що вже час евакуюватися і далі вже ніяк. Що треба евакуюватися, от ми зрозуміли доволі швидко, в принципі, після першого обстрілу будинку, коли прям відчутно ми прям відчули ці обстріли і повигорала там частина квартир. На щастя, наш будинок трошки далі від дороги. І куди ви далі рухалися? Ми простояли, ми цілий день простояли там, не було жодної інформації взагалі, що буде, постійно каталися військові на цих БТРах. Це те, що я розповідав, що ми зустрілися перший раз так прямо впритул. Ми тільки виїжджали з двору, проїжджав автомобіль, не знаю, броньований їхній, як він там називається. 4 людини було з автоматами людини там, да, в лапках. 4 військових зі зброєю, і ми якраз вперлися в них, і вони на нас наставили автомати. Ми не знали, що робити, ми просто підняли руки в авто. Вони проїхали трошки далі, там був пункт самооборони, вони його розстріляли, підірвали. І от якраз там частина будинку. На ваших очах? Так, ми прям чули, як це зірвалося, і бачили пожежу, що вона почалася. І вони так само повільно повернулися, ми весь цей час сиділи з піднятими руками. На щастя, нікого не обстрілювали, нікого не підстрелили. Весь день ми стояли отам на перехресті, в принципі, десь до 4:30, певно, постійно ходили хлопці, сусіди наші, які з нами виїжджали, дивилися, намагалися з'ясувати коридор, шлях і вся інформація, яку отримували, що немає дозволу. В той час там вже пробивався і інколи зв'язок. Ми спілкувалися з знайомими з Офісу Президента і нам писали, що коридор не погоджено. Тобто розвертайтеся, їдьте додому. Попри те, ми стояли до останнього, всі стояли і ми стояли. І в якийсь момент туди, в бік Ворзеля, просто пролітає, стартує і пролітає чорний спринтер Мерседес, я пам'ятаю. За ним ще одна автівка на аварійці. Прям так досить швидко вони проїхали. Ніхто не зрозумів, що це було. Видно було, що люди заметушилися і просто почали автомобілі розвертатися і за ними їхати. І ми теж так обговорили коротко і прийняли рішення їхати за ними, бо це вже там, мабуть, 50 автомобілів проїхало туди за ними. І по суті це сформувалася одна величезна колона, сотень автомобілів, я не знаю, скільки їх там було, і ми поїхали через Дмитрівку, сюди на Дмитрівку, на Житомирську трасу. Там, в принципі, жахлива була картина, бо до цього ми бачили деякі будівлі підірвані і спалені, але тут ми вже почали бачити те, про що говорили постійно люди. Ми бачили величезну кількість розстріляних автомобілів цивільних людей. В одному з автомобілів був чоловік розстріляний, тобто тіло знаходилося в автомобілі. І, в принципі, дуже багато було крові на дорозі. Тобто, очевидно, що там тіла позабирали, але там якісь, Уляна казала, що частини людських органів бачила. Тобто, ми все це бачили. Далі вже за Ворзелем велика кількість автомобілів була просто скинута в кювет. І далі ми вже почали поворот на Ірпінь, і туди далі в ліс вже ми почали зустрічатися з російськими військовими. Вони стояли близько 6 блокпостів. Було на кожному нас доглядали по-різному, тобто десь було просто поверхнево відкрити багажник, там, що в машині знаходиться, перевіряли, звісно, документи чоловіків на кожному етапі. І далі вже, чим далі ми вглиб їхали, тим більш ретельно перевіряли,
шукали зброю, шукали чоловіків татуювання на руках, роздягали. Ну, так ми потім зрозуміли, що типу, шукали нацистів там, да, і азовців. По дорозі було дуже багато блокпостів вже наших. І вони, ну, я пам'ятаю, на одному з них кажуть, ви звідки їдете? Ми кажемо, з Бучі, а у нас на автомобілі були ці білі ганчірки, ми повісили, там було «Діти» написано на цьому. І він такий, оцей, типу, позривайте ви, типу, в Україні. І це так прям було дуже приємно чути, що вам тут нема кого боятися. Розкажіть тоді про період евакуації, яке це було число? 9 число, 9 березня. Так, Почули люди кліч, скажімо так, бо ж зв'язку не було і дуже сильно боялися. Ходили слухи між людьми, те, що розмовляли, щоб не сідати в евакуаційні автобуси, тому що була підозра, що люди можуть піти живим щитом на Київ. І ще ж на Білорусь там Да, що могли людей організувати це все росіяни, щоб спочатку пустити автобуси з людьми на Київ, а ззаді йти самому, ну, як живим щитом. А звідки ви дізналися про евакуацію? А тут хтось прибіг, там ж багато не треба. Прибіг хтось в підвал і сказали, все, зелений коридор. За 10 минут люди зібралися, навіть залишили їду на кострі. Приїжджаємо, стоять наші сусіди і в чергу, думаю, будемо до своїх, ну, щоб в колоні йти з тими людьми, кого знаємо. Це ви біля Бучанської міської ради були? Так, да, але черга була така велика, що ми почали перемістатися і знайшли місце коло дитячої поліклініки. Такая сейчас ситуация. Угол Богдана Хмельницкого и Нового шоссе. Просто пробки. Как-то еще раз Киев кидают. Но едут все в сторону Ворзеля. Виїхали ми десь 4, начала 5-го, і в Київ ми прибули 1:30 ночі. Да, це був ад, тому що бензину було мало, машину глушили, холодно в машині, плюс те, що їхали, тюк-тюк-тюк-тюк, 2 рази смикнулись, стали, 2 рази смикнулись, стали. Дітей стошніло, менше казала, і голова боліла. От, але доїхали, вроді би, де пост? Ну, цікавило, де пост. Тому що якось так машини не останавливалися, хоча казали, що там типу, ділять машини по 30 машин. І коли ми вже під'їхали, я вже побачила, стояла їхня машина, вроді як це пост. І двоє, ну, діти, господі, діти, їм по 18, по 19 років, ну, очі переляканіші більше, ніж у мене. Звернула увагу, один із них такі грязні, налякані, і цей приціл сюди так от лежить, а сюди отак от тримає. І ти більше увагу звертаєш не на лице, а на те, що на тебе дуло дивиться. Розумієте, може йому так удобно було, не знаю, чому так. То перші нас не встановили, потім проїжджаємо трошки далі, блокпост, ну такий змурований, 2 стоять плити такі, ці бетонні. Ми якраз почали втискуватись, ну і якось так наша черга припала сюди заїжджати. У нас вікна побиті в машині, так переднє стекло в сіточку, бокові вибиті повністю, ми закрили чорною плівкою. І виходить, водітелю кругозор, тільки в одне зеркало, розумієте, в цю сторону. І тут такий звук сигналить. Не видно, що, в одне зеркало. Я кричу вправо, а куди вправо, якщо тут бетонні плити? Єлі він так втіснувся туди, в сторонку, пролітає машина і за ним танк. Машина ось так. Ти сидиш, як в цьому, єлі вона успокоїлася. Він пролетів, проїжджаємо трошки далі. Да. Да. Потім ми вже як
Заїхали, Житомирська траса. Там, видно, теж такі страшенні бої були. Я пам'ятаю, ми виїжджаємо якраз на цю Житомирську трасу, і по годинам почалася комендантська година. От. Навіть ще трошки там часу, по-моєму, минут 40 залишалося. В Київ вже не пускали, ми пересікаємо цю трасу, виїжджаємо так і йдемо на Білогородку, по-моєму, туди. І там ми вже, як побачили наших поліцейських, машини поліцейські наші. Боже, це таке відчуття. Але до цього, що там такий промежуток був, в полі їхали, теж запам'яталося. Колона стоїть, вона ж світиться вночі. І вони починають кидати ці сигналки. Такий як салют, таким цим вогнем. І потім на ці сигналки починаються прильоти. Тако сидять люди, машина трясеться, волна опять йде. І я дивлюся, спереді люди тако відкривали двері в машинах. Тобто всі розуміють, перший прильот в колону, розумієте, бо вони б'ють по полю, така дорога йде і в поля з двох сторін. Як тільки вони попадають в колону, один вихід залишиться – відкривати двері і тікати в ліс. Потім ми під'їжджаємо вже до Києва, то в мене вже був такий практичний істеризм, тому що я так втомилася, це не передаваємо. Діти заснули, і коли нас загнали на територію, така вроді як промзона, вечір, машини ставали на перевірку документів. До кожної машини підходили по 4 військових наших. Одразу відкривалися двері, дивилися, і треба було пред'явити документи, хто, що, де, як. Я вийшла, висадила меншу і наділа на нього одіяло, тако, стоїмо всі, а куди нам іти? А він каже, для початку йдіть, продвигайтеся в приміщення, поїсти. А я кажу, послухайте, ми далі не поїдемо, в Київ не пускають. Я кажу, я буду тут спати, я далі не поїду. А він до мене каже, значить так, хорошо, перевірили документи, давайте. Ось, каже, двигається колона, люди вже починають виїжджати, ви їдете за ними, там буквально недалеко. Ой, Боярка, епіцентр. Приїжджаємо ми туди, правда, вийшли швиденько з машини, і там нас зустрічали волонтери. Волонтери з горою подушок, одіял, одежі, зимньої, курток, там всього. Ми тако заходимо, як ті гусі, а там світ горить. І я пам'ятаю, ми тако поставали, всі дивляться на цю лампочку, що це ж там в епіцентрі такі ці длінні лампи. Заходять всі, поставали, і світ світиться. І потім ми вже видвинулися, созвонилися знайомих, вони кажуть, вам для початку помитися, бо розумієте, в якому ми вигляді і стані. То ми поїхали до знайомих в Гатне. У них будинок, так як він трошки в низині, то ми там перебули пару днів і вже почали рухатися в Вінницьку область. Окупанти вчинили погром у мерії Бучі та взяли в полон 6 співробітників. Перший раз вони приїхали 5 березня, але вони не зайшли, вони просто постукали, охоронці відповіли, що нема нікого, і вони пішли. Навіть не виламували двері? Це було, це я розумію, вони перший раз вони тільки взагалі зайшли в Бучу, вже так в центр. Бо вони по околицях, це вони такі, може, не знаю, вони так приїхали і уїхали. А уже 15 березня вони зайшли, це, як сказати, вони забігли, почали стріляти одразу, виламали двері, вони таким шумом таким заходили, побігли по всім кабінетам, почали виламувати двері, поламали повністю все. І коли підійшли до нас, ми знаходилися якраз на території міської ради, бо там ще знаходився склад, де були продукти харчування, які ми видавали людям, які приходили. І в нас було 6 хлопців, це було 3 охоронців міської ради, які постійно там проживали, мій колега Сергій і ще один волонтер Леонід, який так само допомагав нам
в роздачі продуктів і взагалі допомагав при евакуаціях, при розгрузках. Вони підійшли до мене першого, запитали, чи я тут працюю. Звичайно, я відповів, що ні, бо я розумів, наскільки це було небезпечно взагалі моя посада, і щоб вони зрозуміли, що я тут працюю. Я сказав, що я не працюю, ми волонтери, ми просто роздаємо продукти. Але їм цього було недостатньо, вони забрали телефони, забрали документи, нас зв'язали, допитували про зброю, де зброя знаходиться, погрожували там вбити, прострелити коліно моєму колезі. Після того нас перевели в інше місце, так, зав'язаними руками і очима. Вас окремо опитували чи всіх разом? Спочатку просто, коли от нас, в принципі, не було такого, що допитували, нас просто коли в'язали руки, просто запитували, ну, там, де зброя, ви зараз розкажете, там, такого плану. Тобто це, в принципі, разом, коли ми стояли ще біля, нас поставили під стіночку наших складів. До речі, коли ми нас зв'язаними поставили під стінку, то десь коли ми там 20-30 стояли, під автоматами, а в цей час ми чули, ми вже не бачили, бо було очі закриті, ми чули, як під'їхала якась техніка їхня, і вони вигрузили повністю залишки їжі, яку людям залишалося, вони її просто вкрали, погрузили, потім побачили, що її просто вже не було. Ми чули, що вони щось грузять, думаю, що вони грузять. І вони забрали просто те, що було в складах і ще залишалося, вони забрали і вивезли. Нас, коли перевели, це було нове шосе, як ми потім вже зрозуміли, 16. Тобто це недалеко, будинок, який у двір нас завели, посадили просто на вулиці. І ми чули, як допитували людей, яких вони так само привели. Тобто це було таке місце, де вони приводили всіх, допитували. І потім, що ставалося з цими людьми, ми не знаємо, бо так, приблизно, я орієнтовно думаю, що у нас було десь до 15, може більше людей по голосам, бо я чув людей, які приводили, вони їх саджали, вони якось могли ще там запитати, чи є тут хтось, ми там відповідали, що є. Запитували, там, пам'ятаю, був хлопчик, якого взяли, забрали біля церкви. Він каже, я йшов до родини, ніс продукти. І подивилися в телефон і забрали мене сюди. На жаль, долю цих людей ми не знаємо, бо ввечері нас чогось повинні були передати якомусь капітану, бо військові, які між собою спілкувалися, які нас стерегли, вони говорили, що очікують якогось капітана, якого повинні були нас передати саме йому. На щастя, він не прийшов і нас просто спустили в підвал, де ми, в принципі, дозволили нам розв'язати руки, просто спустили і сказали, що якщо ми там захочемо вийти, нас уб'ють одразу снайпери, бо це вже було темно, це вже була ніч. Нам дозволили хоч ходити в туалет, бо за цілий день ми от як сиділи в такому стані, не пошорохнутися, кажуть, нічого, було дуже важко цілий день просидіти з зав'язаними руками. До речі, в деяких це були ще стяжки, які просто до крові аж врізалися в руки. І це такі дуже неприємні відчуття у хлопців були. А що це був за підвал, куди вас перевели? Нас перевели в підвал цього будинку, нове шосе 16. Там ми були вже, як кажуть, більш вільні від нас, розв'язали руки. Ми змогли якось прийти в себе, але одразу скажу, це така стресова ситуація, бо ми не розуміли, що буде надалі. Тобто, чи ми в підвалі, вийти ми не можемо, навколо ніч. Всередині цього двору, де ми сиділи, було дуже багато техніки, бо коли ми навіть сиділи, ми чули, як вона заїжджає. Там така специфіка цього будинка, що він такою буквою «С», іначе прикритий, високий, і вони туди поховалися просто. Поховалися от якраз за людьми. Тобто вони розуміли, що наші Збройні сили не будуть бити по цивільним будинкам, і вони там просто сховалися і сиділи, як миші, до ранку. І ми почули вранці, що частина з техніки виїхала, а коли ми заходили, я побачив, що якраз біля цього входу в підвал знаходиться арочка, яка веде на іншу сторону будинку.
І ми вирішили все ж таки намагатися вийти і не чекати, поки за нами прийдуть, а вийти і втекти. – 25 березня 2022 року за указом Президента України номер 164 місту Буча була присвоєна почесна відзнака «Місто Герой України». Про це глава держави спочатку сказав у своєму відеозверненні, а потім підписав відповідний указ. І про присвоєння почесної відзнаки «Місто Герой України» ще 4 містам – Буча, Ірпінь, Охтирка, Миколаїв. Ви знаєте, підписавши ці укази, я відчув, що насправді варто було б відзначити нагородами і присвоїти звання героя мільйонам наших людей. Саме вам, усім українцям і українкам, які роблять все, що можуть для нашої перемоги, для миру, там, де вони є, там, де ви є. Збройні сили України відновили контроль над містом. Міністр Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба закликав Міжнародний кримінальний суд та міжнародні організації приїхати до Бучі та інших міст і селищ Київщини для збору доказів вчинення росіянами воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Генсек Організації Об'єднаних Націй виступає за проведення незалежного розслідування масових убивств цивільних осіб у Бучі та притягнення винуватців до відповідальності. Аналіз супутникових знімків The New York Times спростовує твердження Росії, що вбивство мирних жителів Бучі сталося після того, як солдати РФ покинули місто. Журналісти-розслідувачі Bellingcat розвінчали спроби Росії перекрутити трагічні події у Бучі на Київщині. За даними, опублікованими 7 квітня, 90% жертв серед мирних жителів міста загинули внаслідок розстрілів росіянами. Коли вони поверталися, вони побачили, як окупанти в'яжуть на землі Сергія, хлопця, який повністю всю окупацію допомагав і ховав загиблих. Тобто він їздив, він і ще його двоє друзів їздили і намагалися збирати тіла загиблих. І от мої друзі побачили, як якраз окупанти його в'яжуть. Вони його зв'язали, як ми потім дізналися, він майже сутки провів зв'язаним, просто лежачи на полу в міській раді. Братська могила виникла якраз по причині того, що окупанти не дозволяли взагалі ховати людей на кладовищі. Вони просто не допускали туди ритуальні служби. І, звичайно, людей, яких вбивали на вулицях, їх приносили там, де це було можливо. На початку вторгнення приносили в лікарню, в морг. І, звичайно, треба було якимось чином людей поховати. І таке було прийнято рішення біля церкви зробити таку братську могилу, де можна було поховати перших, якщо не помиляюся, там їх було 67, точно можу помилятися, але десь приблизно така кількість людей перших 10 березня була похована.
Храм святого апостола Андрія Першозваного у місті Буча. Тут на території знаходиться одна з братських могил, де були поховані десятка місцевих жителів під час російської окупації. Тепер фахівці почали ексгумацію тіл загиблих. Завдання експертів – ідентифікувати тіла і дізнатися реальні причини загибелі бучанців. Але уже зараз відомо, що переважна кількість людей загинули унаслідок кульових поранень. В основному всі кулями. Це був постріл в голову, в ногу. Мало, були і від осколочних поранень, які люди просто ісікали кров'ю і не могли можливості добратися. Характер поранень свідчить, що жителі Київщини не були випадковими жертвами війни. Людей убивали спеціально і масово. В Бучі є кілька місць, кілька локацій, де знаходили до десятка людей замучених із слідами тортур, зв'язаними за спиною руками, вбитих вистрілами в потилицю. Настоятель храму святого апостола Андрія Першозваного у Бучі Андрій Галавін увесь час залишався у місті і бачив, як відбувалися перші поховання. Це робили місцеві жителі, і вони неодноразово просили окупантів дозволити поховати убитих місцевих жителів. Частина з них були у морзі місцевої лікарні, де не працювала електрика і, відповідно, не було необхідних умов для зберігання тіл загиблих. Перше масове поховання на території церкви відбулося 10 березня. Загалом, за словами настоятеля храму, тут були поховані близько 100 людей. Потім уже весь період окупації якраз троє волонтерів, які намагалися все ж таки збирати і ховати тіла, бо ми розуміли, що тіла треба поховати, щоб зберегти взагалі і ідентифікацію цих тіл, і взагалі сам злочин, який трапився, бо більшість людей це були, ще раз повторююся, поранення якраз від кульові поранення. Тобто це було видно, що людей просто вбивали. От навіть сьогодні, до речі, продовжуючи цю роботу ідентифікації, я отримав інформацію про загиблого. Можливо, до речі, хто знає більше інформації про нього, нам дуже допомогли. Це Дмитро його звати, він загинув по вулиці Енергетиків, 11. Як потім, але, на жаль, на сьогоднішній день ми не знаємо ні родичів, не знаємо інформацію, чи він похований, чи взагалі, бо в реєстрах немає відсутня інформація про те, що була смерть зареєстрована. І, скоріш за все, він може бути якраз серед тих неопізнаних, яких ще залишається у нас близько 64. 2 липня 2023 року у Бучі відкрили інсталяції з іменами місцевих жителів, які загинули внаслідок обстрілів, від тортур або були страчені російськими військовими під час окупації міста в лютому-березні 2022 року. Меморіальна споруда складається з кількох стел, на кожній з яких таблички, на них викарбовані імена загиблих. Наразі меморіал містить 501 ім'я цивільних, яких вдалося ідентифікувати. Деякі таблички без написів. За даними генерального прокурора Андрія Костіна, у Бучанському районі за 33 дні окупації російські військові скоїли понад 9 тисяч воєнних злочинів та вбили понад 1400 цивільних жителів. Серед них 37 дітей. 64 тіла, які поховані на кладовищі в секторі неопізнані, залишаються ще невідомими людьми. А як ви взагалі на період поховання дізнавалися, що це за люди, як ви їх фіксували? Коли ховали людей в братську могилу, хлопці намагалися фіксувати це, записувати в блокнотиках. Але, на жаль, всі блокноти неодноразово, всі записи, які вони робили, окупанти забирали в них. Тобто їх, коли вони пересувалися містом, бо крім того, що вони забирали тіла, хлопці ще намагалися розвозити ліки туди, де неможливо було дійти пішки. І їм треба було проїжджати через блокпости, їх зупиняло, звичайно, роздівали, забрали телефони, забрали все, що можна зібрати. Всі блокноти, які в них були, вони всі позабирали. І тому зрозуміти, там, я знаю, на тачках привозили людей, ховали, для того, щоб тіла не були на вулицях. Але це було тільки в центрі міста.
вулиці, такі як Вокзальна, такі як Яблунська, Водопровідна, де було дуже важко взагалі дістатися. Звичайно, там тіла такі залишалися прямо на вулиці, і ми б це побачили вже після деокупації. Ну, це якраз ті перші кадри, коли знімали, коли приїхали. Вулиця Яблунська, де загинуло близько, на сьогоднішній день ми рахували, близько 80 людей, тільки на одній вулиці. Тому, коли тіла збиралися, вже після деокупації, звичайно, була якась інформація. Але під час окупації всі записи, які були, це були, вони майже були всі знищені окупантами. Тобто вони взагалі забороняли. От останній раз, якщо я не помиляюся, це було десь в 20-х числах березня, хлопці поїхали забирати біля пасажу тіло, і на під'їзді до пасажу їх машину розстріляли. Вони тільки повискакували, встигли вискочити, вони залишились живі, неушкоджені, але машина вже не їздила. І після того вони навіть їздити вже на автомобілі вже не могли. День, коли сказали, що звільнили Бучу, Ірпінь. Ти пам'ятаєш цей день і коли і від кого ти про це дізнався? Дізнався від хлопців. Так, від хлопців дізнався. Хлопці сказали, що все, окупанти утекли. І стало легше на душі, що це зробили, що утримали цю позицію. Тоді, здається, ще ж зв'язку не було? Не було що не зв'язку, можна було там рідним зателефонувати? Ні газу, ні води, ні світла, ні зв'язку, нічого не було. На твою думку, якою мала може бути подальша доля Росії? Тільки знищення. А розпад ні? Не підійде? Знищення. Остаточно? Остаточно. Таких людей не можна залишати живими. Вони зараз програють війну, успокоюються, а потім знову почнуть. Як ти думаєш, яка може бути подальша доля Росії? Я думаю, що ця країна дуже скоро, не то, що вона перестане існувати, але в тому вигляді, в якому вона зараз є, вона перестане існувати. Бо не може просто бути країна в 21 столітті з такими вчинками, які вона робить. Будь-який тоталітаризм, який, я взагалі вважаю її фашистською державою, бо всі ознаки є фашизму, як такої практики, так, якщо так взяти таку доктрину фашизму, не ту, що була в Німеччині в 40-х годах, а взагалі, якщо так подивитися, то всі ознаки фашизму, вони існують в Росії сьогодні. Це можна вважати її фашистською державою. Тому така держава не може існувати в тому вигляді, яка вона є зараз. Почесна відзнака «Місто-Герой України» вручається громаді міста Буча. Я пам'ятаю твоє зірване дихання вночі, твої стурбовані очі, в них страх за дітей і вибухи, зірвані телефонні дзвінки, ще й досі в глибині душі льють дощі і повені люті, льють дощі, не будуть забуті, льють дощі і квітень і лютий, льють дощі, не будуть забуті. Ті дні, що провели на дні.